Добрий вечір, друзі. Це програма «Вперед, Миколаїв». На минулому тижні наша футбольна команда зіграла свої чергові поєдинки. Один у Кубку України, інший у чемпіонаті. І ці події ми вирішили сьогодні обговорити з людиною, голос якої ви частіше слухаєте, коли ми показуємо вам трансляцію футболу з Миколаєва. Людина, яка дуже стрімко увірвалась у миколаївську футбольну журналістику. Представник прес-служби МФК «Миколаїв», коментатор та футбольний оглядач Олександр Олійник. Саш, спасибо, що прийшов. Добрий вечір. Перед тим, як поговоримо непосредственно об этих матчах, немного расскажем о тебе, потому что ну, для меня, например, немножко неожиданно стало, вот как вообще студент, историк Черноморского национального университета вдруг стал работать футбольным комментатором, обозревателем в пресс-службе футбольного клуба. Ну, фактично, це була дитяча мрія працювати в такій сфері футбольній, працювати коментатором. І, зрештою, ця мрія збулась. Тобто, фактично, сам собі пробив дорогу. Я дуже завдячую цим декільком людям. Це Олександр Бобров, людина, яка представляє мініфутбол у Миколаєві. Це Руслан Забранський, головний тренер МФК «Миколаїв». Це Юрій Тазарачев, який робить все можливе, аби миколаївський футбол працював. Це, власне, ви, Сергію. Ну і безліч інших людей, яких я не хочу називати, які також залишаються за кадром. Але, знову ж таки, я хотів би зазначити про те, що якщо не будеш чітко мати цілі, то не буде ніякого руху вперед. Відповідно, якщо матимеш ці самі цілі, бажання, можливості для цього, то тоді, звісно, буде результат. Ви сказали Олександр Бобров, для тих, хто, може бути, не знає, це миколаївський мініфутбол. Тобто, фактично, з мініфутболу все почалось, з обзорів мініфутболу Миколаєва. Так, фактично я завдячу у більшій мірі саме Олександру Юрійовичу Боброву. Він повірив у мене в мої сили через те, і я, власне, почав співпрацювати разом з ним і засвітився фактично у миколаївському футболі саме через нього, через його довіру, через можливість проявити себе. І тому велика подяка, власне, саме йому, тому що людина дійсно повірила просто у людину, яка прийшла з вулиці і попросила просто працювати і заробляти на цьому якісь собі дивіденди, почала просто створювати певний матеріал, створювати певний наробуток праць. І тому зрозуміло, що дійсно велика подяка саме йому. Ну, как вы видите, друзья, нет ничего невозможного, если человек хочет добиваться своих целей и воплощать свои детские мечты в реальность. И получается, что потом уже появился и вариант с большим футболом. Так, тут же завдячую співробітникам клубу и також Юрію Тазарачеву, тому що він працює над проєктом «Вперед, Миколаїв», він працює над футбольними трансляціями, і там також все вийшло так, як і з мініфутболом. Пройшов невеликі оглядини, і після того відбувся, власне, дебют з матчу з футбольним клубом «Металіст Харків», з одним з грандів тоді українського футболу. Всі пам'ятають серпень минулого року, Кубок України, два шедевральних м'ячі з штрафних від Віктора Бірко і неймовірний фурор і сенсацію тоді відбулась у нашому місті, відповідно, і по всій Україні. На самом деле, сейчас продолжается большая работа в клубе, и наш клуб продолжает побеждать. И, дорогие друзья, мы переходим непосредственно к футболу, к кубковому матчу 1/16 финала розыгрыша Кубка Украины. Наша команда играла на выезде в Виннице с местной Нивой. Начнем, наверное, Александр, с состава нашей команды на этот поединок, потому что вновь очень интересный вариант выбрал Руслан Забранский. Роман Чумак в воротах, далее Пинчук, Назаренко, Кошелюк, Сафонов, Лакуста, Ковалев, Павлов, Батюшин, Сартина и Рогозинский. Не было некоторых футболистов, которых мы привыкли видеть в основе. В связи с этим вопрос, почему, какие причины этого, как вы думаете? Дійсно, не було деяких футболістів навіть в заявці. Це капітан Юрій Булочев, це Антон Моховіков. Пам'ятаємо, що щойно відновився після травми Сергій Любчак. Не було Євгена Сантрапинських. І все це через те, що був штучний газон у Вінниці, не було там трав'яного поля. І Руслан Михайлович Забранський вирішив не тільки провести певну ротацію, але і через те, що із-за проблемами здоров'я деякі футболісти їм не рекомендуються грати на штучному покритті. Тому і миколаївський клуб приїхав у такому незвичному складі, незвичному варіанті. І, зрештою, можливо, навіть це і десь і сподвигло миколаївців на ось такий от результат по завершенню цього поєдинку. Ну, получается, что фактически весь первый тайм мы атаковали, забить не удалось, и забить удалось только во втором тайме после выхода на поле Виктора Бирко.
Давайте вместе с вами сейчас вспомним этот мяч, покажем его нашим зрителям. Віктор Берко дійсно в тому матчі вийшов тільки на заміну. У Віктора був день народження в цей день, але бачимо, що він зробив собі такий подарунок на цей день народження. Пройшла комбінація з флангу, була серія рикошетів і, зрештою, з меж штрафного майданчика Віктор зумів поцілити у кут воріт суперника. Мы повели 1-0, и Виктор Берко праздновал гол и сразу оказался в объятиях болельщиков, которые молодцы, приехали поддержать в этот день наш клуб Винницу. Далее команда вроде бы тоже атаковала, но в завершении немножко понервничали мы, потому что Нива Винница несколько атак провела достаточно хороших. Решил все гол ВГ Саркисяна, который, кстати, тоже вышел на замену, уже в добавленное арбитром время, и давайте сейчас его прокомментируем. Тут відмічаємо талант Руслана Забранського, тому що дві заміни, два забитих м'ячі, шикарна контратака. Так, Нива Вінниця пресингувала, створювала моменти наприкінці зустрічі, але миколаївці не пощадили свого суперника. Віталій Момот розігнав контратаку і, зрештою, саме він зробив прострільну передачу на ВГ Саркисяна. А 10-й номер миколаївців спокійно обіграв усіх і забив м'яч, який, зрештою, і підсумував весь результат цієї зустрічі. 2-0, впевнена по рахунку і, зрештою, впевнена по грі перемога миколаївського клубу, який і дозволив пройти в наступний етап Кубку України. Победа, виходимо в 1/8, ждемо жеребьовку, і от вона состоялась, і наш суперник – команда «Оболонь Бровар» із міста Київ. Твої прогнози, твоє мнення по поводу результату цієї жеребьовки? ВФК Миколаїв дійсно міг зіграти з будь-яким суперником, тому що пам'ятаємо, що жеребкування було сліпим, тобто могли випасти команди як із першої ліги, так і єврокубкові бійці Київське Динамо, Заря з Луганська, Донецький Шахтар. Але все ж таки випала Оболонь Бровар з міста Києва. Вважаю, що дійсно тут, як і сказав Руслан Забранський у своєму інтерв'ю про жеребкування, тут дійсно шанси абсолютно рівні – 50 на 50. З цього етапу в боротьбу за кубок вступають гранди українського футболу. І з їх участям всі пари 1/8 фіналу виглядять так. Донецький Шахтер зіграє з Олександрією. Інтереснішее противостояние чекає нас в матчі Київського Динамо і Луганської Зарі. Днепропетровскому Днепру в сопернике досталась Черниговская Десна. Полтавская Ворскла будет бороться с Ровенским Вересом. Еще один полтавский клуб померяется силами с Львовскими Карпатами. Нефтяник дома примет Волынь, а Ильичовец – Сталь. Хочется сказать, что будет відбуватися поединок в місті Миколаєві, тобто у нас, і це, звісно, дуже приємний момент. І хочеться, аби вболівальники прийшли і підтримали свою команду у дуже важливому та принциповому поєдинку. Ну, действительно, матч будет проходить в Николаеве. Ориентировочно это 26 октября, но возможны уточнения. Дорогие друзья, следите за анонсами и обязательно приходите на центральный городской стадион поддержать нашу команду в 1/8 Кубка Украины. Ну, а мы с Александром ненадолго вернемся к его работе. Саш, как происходит подготовка к трансляции? Как ты готовишься к матчам перед тем, как их комментируешь? Фактично на все це виходить цілий тиждень. Тобто матчі йдуть одна гра на тиждень, і власне всі ці 6-7 днів, скільки є до гри, відбувається кожен день планомірна підготовка. Це і розробка гри нашої команди, і розробка гри суперника, це і арбітраж матчу. Відповідно, разом з цим треба враховувати і історичні дані, які є. І тому, власне, хотілося б зазначити, що весь цей шлях, його необхідно просто проходити. І якщо якийсь з компонентів випадає, тому планомірної підготовки вона не відбувається. А якщо вже повністю проходити такий шлях, який проходжу я, то дійсно і потім трансляція виходить на дуже високому рівні, про що зазначали і наші колеги з Луцька, коли приїжджали в минулому році, і про що зазначає і ПФЛ, відзначаючи Миколаїв як одним з найкращих міст, в якому відбуваються прямі трансляції та прямі включення. Ну а ми повертаємося непосередньо к матчу вже чемпіонату. Тяжелий, непростий поєдинок на виїзді. Черкасський Дніпр – один із лідерів, один із фаворитів первенства в першій лізі українського футболу. Давай немного розкажемо зрителям об цьому матчі, о його результатах. На цей поєдинок Миколаїв вийшов у зовсім іншому складі, ніж у матчі кубковому проти Ниви Вінниці. Традиційно місце у воротах зайняв Роман Чумак, далі польові гравці – це Бірко, Кашелюк, Момот – Муховіков, Ковальов – Павлов. З капітанською пов'язкою знову з'явився Булочев, Сартіна, Сафонов і Валерій Рогозинський був останнім, хто вийшов у старті в цьому матчі. Гра була дуже рівна. Вирізнялися дійсно футболісти, які відпочивали, тобто Юрій Булочев відмінно проявив себе у оборонних діях. Дуже класно працював Антон Муховіков
А з боку Черкаського Дніпра виділяю Олександра Ковпака, екс-гравця збірної України з футболу. І, звісно, що Ігоря Семенину, щоправда, Ігор був замінений по перерві, але дійсно цей футболіст відзначився дуже-дуже непоганими рейдами на ворота нашої команди. Були моменти і у Черкаського Дніпра, як ви вже сказали, також могли і наші забивати, і у Батюшина був момент, і у Антона Муховікова. Но, в принципі, счет 0-0, итог игры 0-0. Тренер команди хозяев Черкаського Дніпра сказав, що счет по игре. А сейчас, Саш, давай вместе со зрителями послушаем, що сказав Руслан Михайлович Забранський після этого матча. Ну, десь не вийшло, не хватило нам останньої передачі при завершенні, коли команда йде швидко в контратаку, виходить від захисту. Десь останньої передачі вони сьогодні не пішли. Дощ, я дуже переживав, ми дуже погано граємо, коли мокре поле. Тому що у нас останній раз дощ був в маї місяці, не вмів грати в мокру погоду. Я зрозумів, що сьогодні команда буде грати не так, як хотілося. Ну, так і вийшло. Ну, старались хлопці, я думаю, не ще сьогодні закономірний результат. Традиційно дивимося, як зіграли усі команди та турнірну таблицю. Авангард Горняк Спорт 0-1, Колос Інгулець 2-2, Нефтяник крупно обыграл Сумы 4-0. Первую победу в чемпионате одержал Тернополь, победив на своем поле Арсенал со счетом 2-1. Верес Полтава 2-2, Десна 3-0 обыграла Скалу, Буковина Оболонь 0-0, а в центральном матче тура Ильичовец на выезде обыграл Гелиос. Турнирная таблица после 11 сыгранных туров. Ильичовец безоговорочно первый, 31 очко. Верес второй, 24 очка. На расстоянии одной победы от второго места Черниговская Десна, а дальше все еще плотнее. Гелиос четвертый, 20 очков, Колос пятый, 19, Нефтяник и Черкасский Днепр по 17 пунктов, 6 и 7 место. Далее Николаев, 14 очков и игра в запасе, Оболонь 9, также 14 баллов. Арсенал 10, Полтава 11, и у них такой же актив, как и у Николаева с Оболонью. Сумы и Тернополь замыкают турнирную таблицу. Ну что ж, дорогие друзья, мы обсудили футбольные матчи нашего муниципального футбольного клуба «Николаев» в Кубке и в чемпионате. Это все на сегодня. У нас в гостях был человек, который идет за своей детской мечтой, и у него это неплохо получается. Саш, я тебе желаю только успехов. Будем болеть за наших. Вперед, «Николаев».